Вітаю, друзі! Це Дубінізми. Єдиний в українському телепросторі проект, який захищає звичайних громадян від незвичайних громадян, тобто від чиновників. Якщо ви стали жертвами свавілля можновладці, зверніться до мене електронною поштою dubinskiy.rada.gov.ua або напишіть приватні повідомлення у Facebook. Поїхали! Ну що ж, друзі, здається, Путін таки не нападе. Навіть в НАТО визнають, що повідомлення про дуже швидку російську агресію можуть бути перебільшеними. Я, звичайно, не буду посилатися на російське МЗС, який запевняє, що ніякого нападу на Україну не планується, бо вони ж нам казали і про те, що немає зелених чоловічків ні в Криму, ані на Донбасі. Але якщо вірити президенту Зеленському, то ситуація може бути насправді спокійною. Він каже про те, що якщо війна і буде, то точно не завтра. Єдине, що мене турбує в цій ситуації, це коли банкіри починають писати про те, що а давайте не будемо купляти ці кляті долари, бо наше боягузтво нам ще обернеться. Обернеться проблемами в економіці та і у приватних фінансах. От коли банкіри пишуть не купуйте валюту, це мене турбує більше, ніж якийсь там CNN, який пише, що Путін завтра нападе. От насправді. Далі переходимо до прес-конференції президента Зеленського, яка відбулася в п'ятницю разом з журналістами іноземних ЗМІ. Під час цієї прес-конференції президент, до якого в мене не дуже приязні стосунки особисто, але сказав ті речі, які я б хотів почути від людини, яка очолює українську державу. Це те, що вкиди від наших західних партнерів та їх ЗМІ руйнують економіку України. Інформаційна істерія стала приводом зростання курсу долара і падіння гривні, виходу іноземних спекулянтів з українських державних цінних паперів і мала багато інших наслідків, які не дуже добре відображаються на здоров'ї української економіки. Президент сказав, що після цих нагнітань приблизно 5 мільярдів доларів може піти на заспокоєння ситуації. І це слова людини, за яку я голосував в 2019 році. Я радий їх почути. І інша справа. Справа розмови прямої, яка відбулася з Путіним. Звичайно, це формат монологу, але це теж було приємно. Міністр закордонних справ Російської Федерації ще раз говорить, якщо президент України хоче домовлятися, і нехай приїжджає в Санкт-Петербург, в Москву і в Сочі, так він називає. Ну, по-перше, ну, чому такий посил? А, і каже, да, що, але ми не можемо там проговорювати питання Донбасу, це питання внутрішнє. Навіщо запрошувати людину в такому форматі, щоб ця людина в такому форматі не погодилась? Навіщо про це говорити? Ти ж чоловік, доросла людина, начебто вже з досвідом великим. Навіщо це робити? Немає чим зайнятися? Для чого ти пропонуєш те, що не дасть ніякий результат? Тобто, значить, тобі все одно загинула сьогодні людина якась на кордоні або ні? Тобто, тупо цинізм, high level. Ось і все. Якщо, як я можу не говорити про Донбас? Весь світ говорить про Донбас, а мені, президент України, все одно, що відбувається у мене на моїх кордонах або на кордон, на контактній лінії. Як ти мені таке пропонуєш? Для чого? А я хочу зустрічати. Далі про корупцію. Бо Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про затримання цілого народного депутата. Сергій Кузьміних з Житомирщини попався на тому, що отримав відкат від начебто обладнання, яке поставлялося за його протекцію, назвемо це так, в один з медичних закладів Житомирської області. 600 тисяч гривень отримав депутат від якихось посередників. Я, чесно кажучи, думаю, що це була чергова провокація хабара, до якого часто звертаються детективи антикорупційного бюро, але впевнений, що нічого Кузьміних не буде. Бо в минулому він, по-перше, волонтер, а по-друге, член президентської команди «Слуга народу». І якщо звертатися до недалекого минулого, то в «Слузі народу» був такий депутат Юрченко, який теж попався на хабарі, якого відпустив нещодавно антикорупційний суд і навіть не вдягнув на нього електронний браслет. Сидить навіть поруч мене в сесійній раді Верховної Ради і продовжує голосувати. Ну, тут подивимося, як буде розвиватися ця подія, але щось в мене є якийсь сумнів.
Від корупції маленької, народнодепутатської, на 600 тисяч гривень переходимо до корупції глобальної, в межах столиці нашої держави, в місті Києві. Там є така компанія, звичайно, комунальна компанія «Зеленбут», яка опікується всіма зеленими насадженнями столиці. Проти неї постійно ведуться якісь розслідування, але чиновники «Зеленбуду» під патронатом Кличка вирішили позбутися всіх можливих доказів. Вони знесли всі документи, які зараз перевіряють чергові правоохоронні органи, в підвал і затопили. Історія про підмочену корупцію в блозі Євгена Куксіна, якого хрестика. Як красти мільйони і за це не понести жодної відповідальності? Спеціальний лікбез від Віталія Кличка. Я тренувався, коли ви ще в школу ходили. Ремонти київських парків – це окремий вид спорту із дуже дорогими призовими. У Києві це знають, у Києві це практикують. Щойно аварійний міст Патона почав осипатися, як комунальники Кличка оперативно витратили півмільйона гривень на озеленення транспортної розв'язки. А що ще ж треба стомленому мосту? Ну, посадити поряд пів тисячі саджанців ялівцю. І це в той час, як у висновках експертних академій наук чорним по білому написано, що міст руйнується. І це в першу чергу стосується внутрішніх конструкцій. Тим часом чиновники КМДА влаштовують свою інспекцію і постановляють, що жодних руйнацій не виявлено. Хоча, якщо вчитатися, то там і написано, що інспекція проводилась візуально. Тобто прийшли, подивилися, що міст стоїть на місці, і на цьому спасибі. Кожного дня цим займаюся. Та саме озеленення у місті Києві – це ще та корупційна діра. От згадаємо, як силовики приходили з обшуками на «Київзеленбуд» по справі ухилення від сплати податків на суму в 30 мільйонів гривень. Тоді ще комунальники Віталія Кличка заявляли, що готові співпрацювати зі слідством, аби допомагати розслідуванню. А після цього сам мер виходив до всіх камер, які бачив навколо, і жалісливо заявляв про політичний тиск і переслідування. Тиск? Давайте відверто. Я буду називати речі своїми іменами. Тиск на мене особисто. Насправді, оціми заявами про політичні тиски і переслідування київська влада намагається відводити нашу з вами увагу від справжніх корупційних діянь і оборудок. І є тому свіжий приклад. 3 роки тому на капітальний ремонт парку «Перемога» було витрачено 5 мільйонів гривень. Сьогодні ж ремонт цього парку – предмет ще одного кримінального розслідування проти київської влади. За версією слідства, збитки бюджету можуть сягати 1,5 мільйона гривень. Тобто бюджет ремонту парку 5 мільйонів, із них по кишеням розкидали 1,5. І це лише те, що офіційно задокументовано слідством. Але зараз згадаємо, що чиновники з «Київзеленбуду» казали, що вони готові усіляко допомагати слідству в справедливому розслідуванні. Так от, це брехня. От в нещодавному судовому засіданні стало відомо, що чиновники не можуть надати усі потрібні документи та акти слідству. Тому що, ну тут треба цитувати, тому що була погана погода. Відповідно до наказу та акту про наслідки підтоплення підвального нежитлового приміщення «Київзеленбуду», було виявлено, що постраждали документи управління капітальних вкладень. Уявіть собі, яка несподіванка. Взимку, коли час від часу падає сніг, а потім він тає, чиновники беруть усі потрібні документи і несуть їх на зберігання у підвал, який час від часу так само затоплює. І тепер встановити фактично виконані роботи відповідно до договору підряду у відповідність проєктній документації не представляється можливим. Нема документів, отже, немає доказів. Немає доказів, а отже, немає корупції. Якщо нема корупції, отже, ніхто не розкрадає наші з вами податки. Ну, принаймні у цьому нас дуже старанно намагаються переконати. З вами був Євген Куксін. До зустрічі. Ну, якщо в Київраді депутати просто собі безпечно крадуть гроші українських платників податків, то в громаді «Українка», яка знаходиться в Обухівському районі Київської області, не просто крадуть, вони ще й б'ють людей, які роблять їм зауваження. Депутат міської ради «Українки»
підозрюється в нанесенні тяжких телесних ушкоджень людині, якій він заборгував 5 тисяч гривень. Підозра – це, звичайно, ще не доведений злочин, але подивіться цю історію, як вирішують депутати питання з виборцями. У мене був дуже сильно дикий крик від болі. Вони говорили, неси щось, щоб зламати йому ноги, руки. 4 зламаних ребра, ніс та безліч садин по тілу. Може, хвилин 5 я намагався його підняти. У нього була кров з уха, з лівого уха. Як представники української міськради разом з тітушками посеред білого дня влаштували справжнє сафарі. Когось ще не визначеного побив. Так тому я й кажу, може варто зробити службову перевірку? Навіщо, якщо є слідчі органи? Викопати яму, здійснити поховання, встановити пам'ятники – це лише частина обов'язків, які кілька місяців Василь сумлінно виконував, офіційно працюючи на кладовищі в Українці. Однак нещодавно чоловік прийняв рішення – звільнитися. Нас все обманували. Даже дійшло до такого, що почали обманувати. От ми, наприклад, в місяць викопали 20 ям, а нам засчитують 15 ям. Заборгованість по зарплаті склала близько 5 тисяч гривень, каже Василь. З проханням повернути чесно зароблені гроші він звернувся до директора комунального підприємства. На що він відповів, агресивно. І я сказав йому, що я розкажу всі ваші ці махінації. Мова йшла про незаконне збагачення на родичах померлих. В той час, як реальна вартість облаштування фундаменту під пам'ятник коштує 4 тисячі гривень, керівництво брало вдвічі більше, каже чоловік. Звичайно, неофіційно. Вони брали по 8 тисяч гривень. Люди, от я знаю, є люди, які звернулися в горсовет з жалобами, тому що це ненормально. По роботі саме... Як директора комунального підприємства, у мене до нього претензій ніяких немає. Олександр Туренко не заперечує. Особисто призначив Ігоря Собачко на посаду директора ритуальної служби Української міської ради. Каже, той професіонал своєї справи. Чоловіка, дивіться, я більше впевнений в тому, що ви вам ще придеться ці розслідування потім випечатати. За словами Собачко, він чесний і порядний господарник. Будь-які заборгованості перед працівниками заперечує. Та от один факт зустрічі з підлеглим точно беззаперечний. У нас там відбулася бійка, ми викотилися з цим придурком на вулицю. Він зламав мені нос, він підбив мені глаз. Це відбувалося на кладбищі, прямо в його офісі. Василь звернувся до поліції та написав заяву про побиття та погрози. Однак... На сьогоднішній день слідчий не вбачає внесення відомості до єдиного реєстру. Щодо погроз, проводиться перевірка. Тим часом слідчі відкрили провадження за заявою Ігоря Собачко, що начебто Василь вкрав в нього кошти. Та це лише був початок історії. Я тут працював в гаражі, там щось робив машину. В цей день, в цей же день до мене прийшов Собачко і там з двома теж хлопцями з своєї там банди. І питають, де Вася. Я кажу, я його бачив сьогодні, але зараз не знаю, де він. Згодом директор кладовища зателефонував Василю. Він говорить, давай встрічимося, давай поговоримо, під'їдемо к Андрію Нагорному, щоб розібратися в цій ситуації. Андрій Нагорний – депутат міської ради від партії «За майбутнє» і похресник нинішнього міського голови Олександра Туренка. Андрій Нагорний – відома людина в місті. Почесний громадянин міста, якби там не було, то чемпіон Європи з боротьби. А чому він вам дзвонив? Хто він? Собачко. Я болів, у мене 5 пропущених. Що? Я написав заявлення. Удивилися, все. Я не знаю, чого він дзвонив, тому що ми общаємося трошки. А які у вас стосунки з Собачко? Ось так ці два приятеля, один з яких почесний громадянин, раніше вітали нашу знімальну групу. За словами Василя, ніхто інший, як Андрій Нагорний, є так званим тіньовим куратором кладовища. І всі питання, пов'язані з ним, вирішує саме він. Саме Андрій Нагорний був помічений на камерах відеоспостереження під час минулорічної перестрілки у місті Українка. Я зателефонував Васі, кажу, тебе шукають і будуть бити. Тобто, ти не розраховуй на якісь там розмови, тут реально вони збирають банду, вони будуть тебе. Хлопці домовилися, що зустрінуться і разом підуть на зустріч. Василь направився до товариша. Я йшов відсюди, це було вже вечором, я йшов з опущеною головою. І десь на цьому місці я вже підняв голову, і ось тут стояла, я пам'ятаю, большая група лиц, я насчитал 8 человек.
Ці всі люди, вони були в капюшонах і в масках. За словами Василя, серед них був і той самий Андрій Нагорний. Андрій Нагорний ударив і просто налетіли всі, почали бити ногами. У мене був дуже сильно дикий крик від болі. Усе це тривало до 10 хвилин. Василь час від часу від болі втрачав свідомість. Я якби вже смирився, якби вмирати. Я якби, знаєте, коли я включався, приходив в сознання, я розумів, що мені не потрібно кричати, ну, тому що вони, ну, якби для мене це був шанс, що, може, вони перестануть мене бити. Вони мене тягнули, хотіли в багажник, в машину і вивезти кудись. Ну, коли я вийшов, вони були ось тут біля цього стовпа, вони глупцювали з усіх сторін. Тобто таке було. Він кричав там, не бийте. Хтось кричав, давайте йому поламаємо ноги. Типа Нагорний казав, я тебе скільки раз прощав. Я підійшов і кажу, досить, ну, типа, награлися, хватить, типа, припиняйте. Тут собачко каже, ми не граємося. Перейшов до мене на цей бік, показує мені на руці там щось, він мене вкусив. Згодом зграя чоловіків швидко покинула гаражний кооператив на автівках. Може, хвилин 5 я намагався його підняти. У нього була кров з уха. З лівого уха. Комп'ютерна томографія показала, що у чоловіка зламані 4 ребра та ніс. Окрім струсу мозку, у Василя безліч синців від нанесених ударів, які ще й досі не зійшли з тіла потерпілого. Смотрите, от ноги, це вже посходили синяки. Чоловіка госпіталізували до лікарні в Українці, однак через кілька днів лікування пацієнту видали виписку, де про переломи ані слова. Ви займаєтеся? Ми знали, що в нього поломані ребра. В чому проблема? Тобто ви знали, що в нього переламані ребра? Стоп. Знав. Перше, так, а чи ви висновку пишете, що в нього немає зламаних ребер? Я сказав, що він дуже сильно вчора попросив виписку, я йому те, що було на комп'ютері, написав. Не дописав просто. Ви написали, що в нього немає цілісність кісток не порушення. Що це, як не банальне рішалово із замітання слідів? Адже нині правоохоронці кваліфікують даний злочин як легкий. І дані відомості внесено до єдиного реєстру досудового розслідування по статті 125. Нанесення легких тілесних ушкоджень. Всі матеріали будуть вилучені і буде призначено судово-медичну експертизу, і слідчим буде потім прикваліфікована на більш тяжку, якщо будуть такі підстави. Лише наявність переломів може обтяжити статтю, в результаті чого винним мають обрати міру запобіжного заходу. Нині фігуранти злочину роблять вигляд, що ніби нічого не знають про жорстокий випадок. Я його не бив. В разному кооперативі я не переклом. Чоловік за тину обідку на мікадає ловив на смойки ще. Ото полтора назад. Придумав куди там історію. Так його ж побили, в нього 4 ребра зламали. Я не знаю, там тільки сім'ї було. А міський голова вмиває руки. Ви не будете проводити службову перевірку? А що ми можемо визначити в службовій перевірці? Якщо є якісь слухи, то це слухи. Якщо є щось доведено, то це доведено, тоді пред'являйте звернення. З моменту вчинення злочину пройшло більше тижня, а відео з камер спостереження на території гаражного кооперативу правоохоронці почали оглядати лише після приїзду нашої знімальної групи. Проводиться допит свідків. Проводяться інші слідчі дії для встановлення всіх і обставин і учасників події. Чи понесуть винні покарання, питання відкрите і досить риторичне. Ми ж добре пам'ятаємо історію з перестрілкою в Українці, де винних навіть подавали у розшук, однак тепер усі вони на волі. Ці самі особи неодноразово фігурували у кримінальних провадженнях з побиття мешканців міста та погроз. І також жодного разу не понесли відповідальності. Це реально злочинці, да, які при владі. Тобто злочинці, ну, бо нормальні люди так не вирішують свої питання. Ну, якщо ви вже подивитеся нашу наступну історію, то зрозумієте, що опалення квартири в багатоповерхівці дровами – це не така вже й велика проблема, бо в Запоріжжі за опалення однієї квартири треба платити щонайменше 10 тисяч гривень. Про найкоштовніший будинок в Запоріжжі далі. Майже 10 тисяч гривень за тепло в трикімнатній квартирі. За новою методикою із кодовою назвою 315 нараховують сплату за опалення власникам квартир ось в цьому будинку. Замість майже 32 гривень за квадратний метр, як в сусідньому будинку, тут вимушені сплачувати всі 86. На даний момент у мене за 2 місяці не повне, так як отоплення включили 6 числа, 15 200 гривень довго. В прошлом году за ноябрь месяц у меня была платежка за отопление 2000 гривен. Спустя год она увеличилась до 6900. Нам остановили счетчик буквально неделю назад. Теперь у нас тарифы будут меньше.
Ну, долг нікуди не ділся, розумієте? Ніхто не хоче його пересчитувати. За майже удвічі більшим тарифом почали нараховувати за опалення в таких будинках, де не було встановлено теплові лічильники. Людмила Оминян мешкає в багатоквартирному будинку на сусідній вулиці. У будинку з лічильниками, проте платіжки теж захмарні. У мене 8768 гривень. Ну, це можна нормально це платити, такі гроші? Сделали нам тепловой узел этот, подачу и обратку. На него поставили счетчик. Приехала теплоинспектор, посмотрела. Счетчик не соответствует проекту. А кто ставил счетчик? Арендная организация, которую нанимает теплоконцерн. Они же у нас монополисты. Позавчера поставили счетчик, но они его не подключили. Он не соответствует проекту. У меня вопрос. А хто делал такі проекти, якщо у вас нет счетчиков? Обурені мешканці двох сотень квартир вийшли на пікет. Нова методика номер 315, за якою нині нараховують сплату за опалення малоповерховим будинкам за відсутності теплових лічильників, дозволяють проводити розрахунки за формулою обсягу теплової енергії з урахуванням температури повітря. Чим холодніше на вулиці, то більша цифра у платіжках. Власники квартир запевняють, саме цей показник комунальники занижують. За законом, нову методику нарахувань для таких будинків впровадили з листопада минулого року. Раніше була встановлена вартість одного квадратного метру, одна для всіх, без урахування поверховості. По малоповерхові будинки споживають більше тепла і норма споживання в них більша. Тому вони отримали рахунки такі, які отримали. Нас не допустила до встановлення приладобліку ще в 2017 році та надала лист нам, що вони категорично відмовляються від встановлення приладобліку. Якщо вони були б з приладом обліку, в них вартість квадратного метра не була б низькою, як у багатоповерхівок, але вона була б трохи нижчою. Трохи це скільки? Приблизно на 20-25%. Перерахунок – ні, але вони можуть звертатись до нас з договором про реструктуризацію заборгованості. Тож комунальники не тільки не збираються перераховувати захмарні суми за опалення для власників майже двох сотень квартир, а й навіть планують подавати до суду на боржників, аби стягнути з них гроші. Ну і в якості промінчику позитиву і добра історія про регламент Верховної Ради, тобто порядок денний. Це історія позитиву і добра не для нас з вами, не для звичайних громадян, а для депутатів виключно, тому що, от дивіться, як це відбувалося в п'ятницю. В 10-й реєстрація, з 10-ї до 12-ї година запитань до уряду, в 11-й гімн і по домівках. Я думаю, що дивлячись на таку плідну, в лапках, роботу Верховної Ради, багато з наших глядачів подумали, що краще б не по домівках, а по домовинах. Але не сьогодні. Ви дивились «Дубінізми» – єдиний в Україні проєкт, який карає чиновників, які заважають нам з вами жити. Якщо ви стали жертвою свавілля можновладців, звертайтеся до мене електронною поштою dubinskiy.gov.ua або пишіть в приватні повідомлення у Facebook і побачимось.